Але стільки зброї не тому, що ми хороші, як нам кажуть, нам помагає Захід, бо вони хочуть нам блага, тому що ми виконуємо задачі Заходу, тому що ми єдині, хто готові їх виконувати, бо нам весело, нам прикольно убивати і прикольно воювати. І вони думають, вау, давайте вже, ну, подивимося, що це буде. Тому виник цей новий альянс, про який зараз говорять, там, Туреччина, Польща, Британія, Україна. Тут ми тут флагман. Тому що ми затіяли війну, якої не було вже останніх 60 років. Так от, уявіть собі, скільки в нас зброї, скільки в нас ветеранів. А тепер уявіть, зникає Росія, вона розвалюється. Тобто виникає там 5 Росій, там ні до Росії і так далі. На європейському континенті найбільше. Тільки в Британії, там, здається, більше. Розумієте, цей потенціал цих збройних сил, це стане проблемою сразу для всіх, хто зараз там десь там намагається робити хенькі укови. І оце от є наша радість і наша печаль. Чому, щоб ви розуміли, чому так все важко? Не тому, що ми українці 300 років, наша дупа страждала, чому ж нарешті влада до нас не впаде, ми такі хороші, ми хочемо в Європу. Ні, це величезна потужна держава, і якщо ми тут прийдемо до влади, це буде і радість, і проблеми для всього світу. Тому це величезна амбітна задача. Ми живемо дуже в класний час, і тому перед нами стоїть надзвичайно амбітна, класна ціль. Не просто стати там частинкою європейської сім'ї, яка вже там розвалилася, а це є, вже йдеться про те, що нові політичні альянси вже глобального рівня, нові політичні виклики. Націоналістичні ідеї. Націоналісти якби були там ключовим фактором однозначно і на фронті. Зараз дуже багато є спекуляцій. Ну, нациків вже ж було небагато, там, ну, ЛГБТшники, там, посольства кажуть, ну, скільки там було там нациків? Ну, нациків там було там 10%, там, ну, запаяних ідейних. Ну, це ж питання в тому, це може так казати лише Йоуб, який не був на війні, не знає, наскільки оцих от 10%, хоча там навіть може даже менше було, я думаю, націоналістів було хай там даже 8, ну, наскільки це в пропорції ефективності впливу, наскільки це складало просто галопуюче безкінечну підвищення ефективності. Не було б цих 8%, бо ефективність упала на 90%. То тут не в числі мова, так само як на Майдані. Зараз вже почали ліваки, там фонди Бьоля там і так далі перераховувати. Ну, націоналістів там було, там, да, вони були впливові, там. Та які впливові? Не було б націоналістів, все би це от пішло би сразу на гей-парад.